Привіт, наші маленькі кмітливі друзі! Бренд TK Union Group вміє дивувати та точно знає, як подарувати дітлахам гарні емоції. І сьогодні ми презентуємо вам сучасний багаторівневий паркінг, який припаде до смаку кожному юному поціновувачу автівок. Паркінг складається з 3 рівнів, має крутий спуск та оглядовий майданчик на верхівці. Тут вирує ціле автомобільне життя. Зібравши іграшку, від неї неможливо відірватися ні дитині, ні дорослому. Гра настільки захоплива, що слідом за хвилинами пролітають цілі години. Заїжджай у паркінг, скористайся електричним ліфтом для підйому на верхній поверх, припаркуйся, а після цього знову вирушай у справах своїм автомобілем. Спеціальний важіль змінюватиме та регулюватиме напрямок руху прудких машинок. У комплекті представлені 6 барвистих машин, кожна з яких очікує на своє окреме паркувальне місце. Ліфт працює від 2 батарейок типу 2А. З набором автопаркінг вже змалку дитина зможе вивчати правила безпечного та правильного паркування у процесі захопливої та динамічної гри. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.